За виготовлення, збут і зберігання боєприпасів волинянин ризикує опинитися за ґратами на термін від 3 до 7 років. Як повідомляють в обласному управлінні поліції, 38-річний волинянин продавав патрони. Правоохоронці задокументували декілька фактів продажу. Окрім того, під час обшуку за місцем проживання поліцейські виявили та вилучили у чоловіка саморобний вибуховий пристрій, який придатний до вибуху, боєприпаси та інші речові докази по справі. Досудове слідство уже завершено, а обвинувальний акт із матеріалами справи скерований до суду.